О 16-й годині український парламент має нарешті розпочати свою роботу. Зранку засідання відкрили, але одразу оголосили перерву на 2 години. Згодом віцеспікер Оксана Сироїд повідомила, ранкового засідання не буде, а депутатів запросили зібратися в залі на вечірнє. У порядку денному кілька президентських законопроєктів. Серед них про особливий статус районів Донбасу і про миротворців. Саме документ про особливий порядок місцевого самоврядування став приводом для перенесення засідання на вечір, а також спричинив суперечки між учасниками коаліції. 3 фракції – Радикальна партія, Самопоміч та Батьківщина – заявили, не готові голосувати за цей законопроект. Лідери фракцій зібралися на раду коаліції, аби узгодити всі розбіжності. Щоб остаточно все погодити, депутати пішли на зустріч з президентом. Петро Порошенко заявив, що сподівається на позитивне голосування у парламенті вже сьогодні.